Вітаю, друзі. Давайте говорити про важливі речі. Куди рухається країна? Що у нас попереду? Що у нас з партнерством в Європі? Що з ППО? Що з грошима? Ну, в общем, будемо розбиратися, як країні вижити і щоб не здолали її вороги, як зовнішні, так і внутрішні. Про це та інше будемо говорити сьогодні з депутатом декількох скликань, колишнім очільником української делегації в ПАРЄ Володимиром Ар'євим. Вітаю, друже. Навзаєм вітаю. Дивись. Зразу хочу запитати тебе про дуже дивні заяви нашого президента. Я розумію, що все минає, але 2 дні тому він робить заяву: в Україні сьогодні стільки ракет, що ми можемо відбити будь-яку російську ракетну атаку. Сьогодні, через 2 дні, він робить іншу заяву. В Україні зараз такий дефіцит щодо ППО «Петріот», що гірше вже не буде. І це теж заява Зеленського. Вибач, а це він 2 дні тому брехав, чи він сьогодні збрехав? Просто хочеться розібратися, що відбувається, бо якось дивно все змінилося в заявах президента. То все ж, ти можеш пояснити, коли він брехав, а коли казав правду? І взагалі, навіщо він робить такі полярні заяви з проміжком у 2 дні? Я думаю, що в нього вселився Сунь-Цзи, такий собі Сунь-Цзи 2026. Ворог ніколи не розгадає твоїх планів і задумів, якщо їх у тебе нема. Отже, якщо так от підходити з цієї точки зору, то Зеленський робить абсолютно правильно, тому що заплутувати ворога відсутністю якоїсь чіткої позиції – це якраз той самий варіант, коли ворог не буде знати, що робити. Але, чесно кажучи, якщо без жартів, то спочатку робити одну заяву, а потім її нівелювати, в принципі, свідчить про те, що немає, по-перше, крім єдиної державної інформаційної політики, не тої, яка проти опозиції, проти опонентів Офісу президента, а тої, яка мала би вибудовуватися щодо просування інтересів України. І друге, немає кому вже, здається, сказати президенту: ти взагалі що говориш? Ну, дякую, що не назвав кількість ракет «Патріот», які залишились на складах, якщо у нас дійсно така, якщо ми теоретично повіримо Зеленському, що у нас дійсно така погана ситуація. Наслідком цього є що? Ну, якщо остання заява вважається правдивою, то виходить, що Росія може готувати масовий удар, і Зеленський їм каже: будь ласка, у нас немає ракет. Підказує. Так, у нас немає ракет, бийте. Я чесно, просто цю дурість, цей ідіотизм уже просто навіть оцінювати не здатен. Тому що коли Зеленський свого часу привів гостей із Євросоюзу, з Єврокомісії на завод «Більшовик» в Києві і демонстрував там зразки нашої зброї, дрони, а також ракети, і робив там фотографії прямо всередині приміщення. Так. Розслідування за відкритими даними. Що зробили росіяни? Вони подивилися на конструкцію балок і почали, скажімо так, серфити по всіх сайтах, які говорили про те, що десь знайти можливо приміщення складське, яке здається в оренду. І вони почали займатися осінням. Правильно розумію? Ну, звичайно, так. Звичайно, вони почали шукати локацію. Оскільки, я сам займаюся ОСІНТ, я не є професійним, але там просунутим, але основами володію добре. І я розумію, як це робиться. Вони просто звузили локацію до кількох місць, де це може бути. Київ і область, наприклад, куди приїжджають, або Львів і область, Ужгород і область, Закарпатська, і де могли
бути всі ці речі, тому що, наприклад, далі в Дніпро і Запоріжжя, і туди далі на лівий берег делегації Євросоюзу вони не їздять. Далі що вони зробили? Вони перевірили всі сайти з оголошеннями, і є сервіси пошуку фотографій, в тому числі там серйозні сервіси, які можуть просто елементарно давати, той же самий Google може дати пошук схожих фотографій, і по яких потім знаходиться це місце. І вони порівняли потім. Знайшли, як було оголошення про те, що приміщення заводу «Більшовик» було пропонувалося в оренду кілька років тому, і таким чином вони чітко вирахували місце, де розташований цей склад. Це і не склад, може був, а це просто була кімната для демонстрації зброї. Туди прилетіло потім 2 ракети. Це біля метро Шулявська в Києві. Ось вам наслідок того, що не подумали. От просто не подумали. І зробили. Тут така сама історія. Я не знаю, чим думав Зеленський, коли говорить в одному місці, що у нас всього достатньо, буква минає 2 дні, а потім каже, що нічого немає, що у українців це пам'ять як у рибок гупі, або у наших європейських партнерів, які будуть дивитися і взагалі вважати, що якось з адекватністю тут дуже важко. Тому у мене так само зараз є питання, хто йому готує цю інформацію, пропозицію, а якщо він робить це самостійно, то це тоді вже біда. Коли на чолі держави перебуває людина, яка просто елементарно не відповідає за свої слова і яку літає в бік в полярній ситуації і робить заяви, які несуть безпосередньо загрозу громадянам України і безпеці України, оскільки, ще раз, заява про те, що у нас немає ракет «Патріот», це запрошення до ворогу для атаки. Якщо він хотів таким чином сказати європейцям, що давайте нам більше дайте грошей... патріоти, дайте гроші, дайте ракети. Можна інакше сказати. Не публічно. Про це. І навіть якщо публічно, можна сказати про те, що ми потребуємо зараз, ми дуже просимо зараз активізувати співпрацю загальними словами. В Брюсселі, в Берліні, в Парижі, в Лондоні, там цілком розуміють весь сенс цих заяв. Їм не треба говорити про те, що у нас вже більше нічого нема, тому що після такої заяви вони будуть знову вважати, що президент України ідіот, який коли робить такі заяви на весь світ і дає сигнали ворогу. Свідомо чи несвідомо, я вже не знаю. Можливо, і свідомо, тому що те, що він робить останнім часом, у мене таке враження, що він робить все для того, щоб Україна не програла, звичайно, війну, бо тоді це буде особисто для нього поразкою, але і не виграла, тому що це буде тоді для нього кінцем влади, бо, судячи з останніх соціологічних опитувань закритих, у Зеленського дуже великі проблеми з переобранням на другий термін. І він вирішив, що якщо у мене є проблеми з переобранням, то треба, напевно, посидіти якомога довше. А значить, треба і не здаватися, але і не перемагати. Особливо з тої точки зору, як робиться все в Організації оборони, як ставляться до бійців Збройних сил України, не підвищуючи зарплату, а замість того роздаючи гроші на всякі чекінги, кешбеки, єбаки і так далі. Тому ясна річ, що у мене вже тепер немає однозначної відповіді, про що думав Зеленський. У нього, про що він думає, у мене таке враження, як зберегти свою владу. А про наслідки своїх слів, мені здається, що він іначе і не замислюється. І це біда. Це біда, дійсно. Більше того, знаєш, для Зеленського, мені здається, ще історія вигідно-невигідно. Я поясню, про що йде мова. Наприклад, якимось напрямком він починає опікувати, з'являється Firepoint, якимось напрямком він починає
припиняє опікуватись, ну тоді з'являється інформація, що Сапсани стають на паузу. Ну, є багато цікавих історій, але коли дрони, китайські дрони в комплекті без боєголовки коштують, наприклад, ну скажімо так, умовно, я не буду казати ціну, $100, а Україна їх чомусь купує по 400, а інколи по 800, ну це так, теж умовно, бо ціни відрізняються, повірте, але коефіцієнти приблизно близькі, то стає запитання, ну дійсно, поки триває війна, хтось дуже непогано заробляє, і якщо враховувати, хто контролює бюджетні гроші, тоді стає зрозуміло, що комусь дуже вигідно. І розкази про те, розмови, казки про те, що все для перемоги, слово перемога, до речі, взагалі не згадується, переформатується в інше. Все для чогось збагачення. Бо двушечки на Москву, як мені сказало декілька людей, нікуди не діваються. Вони просто йдуть в інші країни і в іншому форматі. Але дивись, Зеленський зробив не тільки цю заяву. Ми бачимо останній час багато дивних заяв. Перед тим, як я перейду до цієї теми, я хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь ефір. Зараз поставте вподобайки. На початку програми. Це потрібно каналу, це потрібно нам. Це потрібно для того, щоб більше людей побачило цей ефір. Бо так працює YouTube. Він, коли бачить активність вашу, він показує більшій кількості людей. Тому я вам дякую, що ви це робите. Зробіть і зараз. І напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. Ви знаєте цю традицію, переписка, як завжди, перекличка. Звідки ви дивитесь? Місто, селище, країну, регіон. Пишіть, це важливо. Будемо завжди дивитися, аналізувати, хто звідки дивитесь. Ну і як завжди, чекаю найулюбленіший регіон світу, Троєщину в чаті. Бажано, чим можна більше, тим краще. Хоча бачу, що і Солома, і Борщага, і всі інші. Всіх люблю, але Троє – це one love. Таке життя. Так от, дивіться, заяви, які мене відверто здивували, це, бо це не єдина дивна заява Зеленського, Україна розблокує Ормузьку протоку. Ми хочемо допомогти і відкрити її. Це Зеленський, я не жартую. При тому одночасно з цим з'явилася заява Трампа. Я назавжди відкриваю Ормузьку протоку для всього світу. От спочатку я подумав, що це конкурс капітанів КВК, але заяву роблять два президента. І в мене запитання не до Трампа. Трамп свої проблеми вирішує хай сам. Його обрали американці, їм з ним розбиратися. У мене питання до Зеленського. Може Зеленському час зайнятися питаннями мобілізації, то конфліктів навколо ТЦК? Чи казати про Ормуз легше, ніж реально займатися вирішенням проблеми? Бо у нас, наприклад, за останній час, про це навіть Діпстейт вчора написав, рашисти захопили близько 150 квадратних кілометрів у Сумській області і не планують зупинятися. Таким чином російська армія створює так звану буферну зону, це термін. Вони захоплюють територію, зроблять неї буфер. І це їм дається, бо у нас не вистачає банально людей, пілотів. І на сьогоднішній день новоутворена площа вже вдовж цього кордону по Сумщині приблизно 150 квадратних кілометрів. Нещодавно Зеленський казав, ми звільнили 400 кілометрів на фронті і 150 втратили. А чому про це тише? Реакції з боку президента немає, хоча за кілька днів до того він казав, що на фронті краща ситуація, ніж за будь-який останній час. Це точно краща ситуація? Для кого? І чому мовчить влада? Скажи мені. Ну, а навіщо говорити про те, що дійсно не дуже добре? Ну, у нас ситуація на фронті, вона така, дуже хитка, вона в один, в інший бік, шарпанина, де все одно втрачаються наші захисники, великих проривів немає у жодної зі сторін, тобто рухаються в межах там 10-20 кілометрів кілзони, але сильних успіхів немає. Саме це про що я говорив, щоб не програвати, але й не вигравати. Ну, тому, якщо немає чим похвалитися, Зеленський любить аплодисменти і любить увагу, любить похвалу, любить, коли його підносять. Тобто людина просто вона голодна на лестощі, дуже, до речі, схожий в цьому він з Трампом, то ясна річ, що він буде говорити про
Ормузьку протоку. Ну, в принципі, от я там зараз закачав файл, Слава, якщо покажеш, там така от картиночка є. Ось вона. Це, я думаю, план Зеленського про те, як можна зробити все. Там буде іранське мито стояти на Ормузькій протоці, далі американське мито, а Україна введе податок на ФОП. На Я вибачаюся, я Да. правильно розумію, операцію по розблокуванню буде проводити Данило Гетманцев? Саме так. Ну а що ж, якраз буде на своєму човні. Ну, це такий вже народ просто. Кудись зник Володимир, зараз він з'явиться. До речі, а напишіть мені, будь ласка, от як вам здається, Зеленський не забагато останнім часом робить заяви, які взагалі не мають ніякого відношення ані до реальності, ані до вирішення питань України? Ну, от напишіть дійсно. Про ТЦК мовчить, про напади на ТЦК мовчить, про перевищення сили представників ТЦК, військовослужбовців мовчить, про Сумщину мовчить, про те, що відбувається. Він мовчить про все, де не може попіаритись. Але про це треба казати, щоб людям пояснювати, що відбувається. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи нормальна ситуація, чи вас от вона влаштовує, і чи ви вважаєте, що це ненормально? Напишіть, це нормально, не для Зеленського, для країни. Або ні, це ненормально. Напишіть, це важливо. І в мене відверто є запитання до того, що відбувається. Володимир повернувся, це дуже добре. Я дуже дивно викинуло мене. Але я хотів якраз тут сказати, що народ в інтернеті, звичайно, вже меми з цього приводу строчить, з приводу того, що Україна розблокує Ормузьку протоку, і Гетманцев буде, вочевидь, на човні там збирати з усіх податки на ФОП. Тому, якщо серйозно говорити, то Україна в даному випадку цим двом сторонам, які між собою воюють, нічого запропонувати врешті-решт не може, крім одної речі – це захист від дронів, і причому там частково це контршахедні заходи. Чи вони будуть 100% ефективними? Ні. Чи вони будуть частково ефективними? Так. Вони, можливо, будуть і дешевші, ніж американські зараз заходи. Але що роблять, як захищають зараз в Ормузькій протоці? Українські засоби, вони контролюють десь на меншій відстані, десь в районі 20 кілометрів. Переважно використовують гелікоптери Апачі для того, щоб збивати дрони. Їх багато і у американців, і їх багато закупили, в тому числі країни, які з іншого боку від Ірана в Перській затоці, це і Об'єднані Арабські Емірати, Саудовська Аравія, вони використовують ці гелікоптери, і це достатньо серйозно. Але тут же питання в тому, що Ормузьку протоку ти ніяк не розблокуєш, тому що є така величезна проблема, як дальнобійна артилерія, дальнобійна, умовно, або дальнобійні ракети, які можуть стріляти на велику відстань і вражати тихоходні суда, танкери переважно, які або судна з vessels, там, балкери, або судна зі зрідженим газом, вони можуть з іранських гір вражати дуже достатньо легко. Як убезпечити від цього? Наразі поки що 100% рішення нема. Тому я впевнений в одному, що Зеленський зараз діє за принципом «коня кують, жаба ногу підставляє». І я абсолютно не вважаю, що Україна може стати геймчейнджинг фактором. Тут треба просто бути
не стільки ура патріотичним, скільки патріотично адекватним. Наші технології можуть допомогти для того, щоб добивати шахеди, але для того, які прилітають на іншу сторону Перської затоки, але повністю убезпечити танкери, балкери і судна, які перевозять зріджений газ, на виході з Перської затоки через Ормуз ніхто не здатний, ні американці, ні країни Близького Сходу, ні Україна, тому що, ще раз кажу, удари будуть завдаватися Іраном із гірської місцевості, яка обрамлює цю затоку, і протидіяти цьому, ще раз кажу, вкрай важко і дуже небезпечно зараз для кожного судна проходити через цей перешийок у кілька десятків кілометрів. Але це не проблема для найпотужнішого політичного діяча сучасності по версії Андрія Єрмака. Ну, я думаю тоді, але він я може думаю, сказати, так. він може заявити. Слав, я думаю, дуже Розблокуйся. зараз. Один момент. Я думаю, що Зеленський, якщо так уже він впевнений, що може, я думаю, що він має зараз стати на катер, виїхати в Ормузьку протоку і своєю потужністю і незламністю перехоплювати ракети руками. Ну, сказав, хай робить, сам буде всім займатися. А чого ні? Якщо він вважає, що Україна може тут це все зробити, може, він може все. Дивись, якщо треба, він і сонечко може пустити в протихід. Тому це не пропонуємо ці ідеї, бо він зробить. А що ми потім будемо робити? Але якщо без жартів, ти знаєш, деякі новини з Європи викликають дивну реакцію в оточенні Володимира Олександровича. Вчора з'явилася новина з Євросоюзу про те, що оточення Орбана можуть судити через корупційні справи у Євросоюзі. Про це написав Євроектив. І Угорщина за ініціативи Мадяра може приєднатися зараз до української прокуратури, до Європейської прокуратури, яка має право розслідувати справи в країнах Євросоюзу, в тих, які приєдналися до цієї ініціативи. І це відкриває шлях до розслідування використання коштів ЄС за часів правління Орбана. Йдеться про можливі фінансові зловживання фінансами Брюсселя та схеми, пов'язані з бізнес-оточенням політика, яке неймовірно вигравало просто тендери, а найближчий друзяка став взагалі мільярдером, незважаючи на те, що він слюсар. Або токар, або слюсар, я не пам'ятаю, треба подивитися. Але в будь-якому випадку став. І от питання стало одне. За оцінками обсягу держтендерів, виграних пов'язаними структурами, близькими до Орбана, це перевищує 28 мільярдів євро. Ця новина з'явилася в одному чаті парламентському підгрупи провладної. І там не тільки депутати, до речі. І один з коментарів, який скрін мені показала, це було найкраще. Він писав, там на скріні людина писала: а нахріна нам така Європа? Оце дуже цікаво. Чи може подібне майбутнє чекати на оточення Зеленського? І чи може це бути одна з тих причин, чому оточення Зеленського саботує виконання зобов'язань перед ЄС, бо нема членства в Євросоюзі, нема відповідальності. А зараз саме це загрожує друзякам Орбана. Справа в тому, що немає членства, немає відповідальності, тут так не працює, оскільки спеціальна антикорупційна прокуратура і органи Європейська прокуратура, вони вже уклали угоду ще минулого року про меморандум про партнерство щодо розслідування зловживань і корупції, особливо які стосуються коштів, наданих Європейським Союзом. Тобто тут якраз, звичайно,
оскільки Угорщина є членом ЄС, то Європейська прокуратура буде займатися цими справами, які відбувалися там безпосередньо, оскільки чому? Тому що Угорщина є нетто-отримувач. А це означає, що вона не, якщо так простіше сказати, не дає Європейському Союзу гроші, а більше забирає у Європейського Союзу гроші. Бо нетто-отримувачі майже це вся Східна Європа, від Болгарії до Польщі. Польща досі є нетто-отримувач. І тому в даному разі це йдеться про кошти, які видавалися Європейським Союзом протягом десятиліття правління Орбана, і вони можуть це робити. І безпосередньо видавати, якщо потрібно, ордери на арешти людей, які брали участь у відмиванні коштів, якщо такі будуть встановлені. В Україні Європейська прокуратура робити цього не може, проте вони можуть це робити у співпраці з спеціальною антикорупційною прокуратурою, враховуючи нюанси українського законодавства. І отут ми підходимо до головного моменту. А саме того моменту, чому досі європейські закони щодо зміни нашої гнилої каналізаційно-смердючої правової системи, вони не виносяться до Верховної Ради. Саме тому. Тому що нікому не потрібно в Офісі Президента, ні президенту, ні всій його шаразі корупційній, яку він розвів навколо себе, щоб ними займалися чесні органи досудового слідства, зокрема ДБР, щоб їм звинувачення видавала незалежна прокуратура, а не на 100% своя, як нині є. Щоб суди були досі заляканими і піддавалися тиску, а не були незалежними і реформованими, куди підбиралися нові кадри. Бо нинішня система сама по собі, українська правова система, вона сама вилікуватися вже не може. І я розумію, там є багато всяких товаришів, які хочуть ту пострадянську репресивну модель нашої правової системи зберегти, і називають все там, що конкурси з відборів ледь не зовнішнім управлінням, бо вони хочуть користуватися цією системою старою пострадянською. Але Україна, як держава, в цьому не зацікавлена. І саме в цьому але в цьому зацікавлений зараз Зеленський, щоб це залишилося так, як є. Тому що тоді він буде почувати себе більш-менш в безпеці. Наприклад, Коломойського свого часу, підконтрольному ДБР випереджати Національне антикорупційне бюро і видавати дуже схожі підозри. Реформувати законодавство вони не хочуть саме через те, що вони хочуть консервувати цю систему для того, щоб забезпечити себе, Офіс Президента і по вертикалі всі ці воровські від правосуддя. А друге, для того, щоб використовувати цю саму систему проти опонентів режиму Зеленського. Для того, щоб їх нищити, їхні сім'ї нищити. Для того, насправді опозиція, це вже такий, ніколи, навіть при Кучмі Януковичі, не мала такого безправного стану, як зараз. І саме те, що використовуючи воєнне положення, воєнний стан, зараз йде зведення рахунків із політичними опонентами, це ще раз підтверджує про те, що Зеленський будує в Україні не європейську модель. Зовсім не європейську модель влади. І навіть не Орбанівську, тому що, хоча і дуже схоже на те, що побудував Орбан, і те, що в результаті розвалилося в Угорщині, буде ще розвалюватися, хоча довго доведеться все це прибирати. Але дуже найбільш схоже це на російську модель. Угорські правоохоронні органи, так чи інакше, вони все ж таки розуміли, що відбувається, і вони не могли діяти просто
в системі, коли ви лояльні, а далі грабуйте, що хочете, на вас вам нічого не буде. В Угорщині такого не було. Це є в Росії. І це є в Україні на сьогоднішній день. Тому що лояльність поліції, прокуратури, слідчих ДБР, інших всіх контролюючих і каральних органів, вона на сьогоднішній день зроблена таким чином, щоб вони були слухняні на горі і мали всі права на те, щоб грабувати і обдирати і громадян внизу. Тобто така собі опричнена, класична російська система. І допоки вона не буде зруйнована, у нас дійсно немає шансів для того, щоб почалося хоч якось очищення України від корупційної системи. Тому що корупція, вона росте із добре унавоженої оцим всім гівном правовим, юридичним, яке є сьогодні в нашій судовій системі, правоохоронній, загалом в усій правовій системі. І це все існує, і воно живить корупцію і саме розповсюджує її далі. Тому без напалма, без просто кардинальних і реально революційних, уже еволюції не допомагає, змін в судовій гілці влади, в правоохоронній системі, в контролюючих органах нічого не буде. Але це має бути законодавча революція, яка просто змінить, да, вона на певний час там може і паралізувати, може створити великі проблеми функціонуванню деяких органів. Але без цього Україна ніколи не вилікується від тої зарази, яка знову розквіла при Зеленському, яку вдалося після Януковича придушити, хоч і не всю, але при Зеленському вона розквіла з новою силою. Мені немає що тут додати. Єдине, що я хочу сказати, це не додати, а саме про що ти не згадав. В 17-му році я підійшов до Артура Герасимова, тоді він був очільником БПП, і сказав, що Артур, дивись, ви нам не даєте можливості проводити свої закони, ви тиснете на опозицію, нема голосу опозиції, прийміть закон про опозицію, бо коли зміниться ситуація, ви будете відчувати все те, що відчували ми. Я можу сказати, що тоді для нас з'ясувалося були взагалі чудові умови. Те, що зараз відбувається, це треш повний, я визнаю це. Але я нещодавно казав слугам, прийміть закон про опозицію. Бо коли зміниться влада, бумеранг карми повернеться до вас. І ви навіть не уявляєте, що буде. Як ти думаєш, що вони мені відповіли? Те ж саме, що сказав Герасимов. Та ні, це не потрібно. Один в один. Цікаво Артура би зараз запитати, чи вважає він за потрібним закон про опозицію, а потім, вже за деякий час, цікаво запитати цих слуг, чи вважають вони за потрібне. Хоча можу сказати одне, тільки коли люди відчувають, що відбувається в опозиції, на місці опозиції, тільки тоді вони можуть розуміти. До речі, ти був в опозиції не перший раз, і це ти це добре розумієш. Але, на жаль, багато людей, які не були, нівелюють це розуміння. На жаль. Дивись, так. При цьому всьому, судячи з останньої риторики Петера Мадяра, Угорщину чекає не надто правовий переход від урбанізму до мадяризму. І я вже це бачу. Він, як Михайло Саакашвілі, який садив корупціонерів у в'язницю без суда і звинувачень, поки або не поділяться, або не знайдуть свої варіанти співпраці, Мадяр вирішив просто призупинити роботу пропагандистських ЗМІ часів Орбана в Угорщині. Я тобі хочу сказати, я трохи в шоці, бо він заявив, одним з перших кроків після формування уряду стане призупинення програм нових цих пропагандистських каналів, заявив ряду ЗМІ лідер партії Тиса, який переміг на парламентських виборах в Україні. Оце дуже нагадує нещодавно минуле України, коли Зеленський почав закривати канали Медведчука під егідою боротьби з російським впливом. Добра ж ідея була, але я тоді казав, треба робити все по закону. А згодом, взагалі, він взяв всю інформаційну середу і весь контроль над ТВ-простором
під себе. І зараз взагалі створив єдиний телемарафон для свого власного піару. І я бачу, як це трохи інакше, але йде у Угорщині. Скажи, будь ласка, це Угорщина почала йти нашим шляхом, чи просто коли з'являється оця абсолютна моновлада, люди не можуть уникнути від бажання використати це? Бо відверто, те, що у Орбана є пропагандистські медіа, 100%, під контролем так само. Але коли ти волюнтаристськи приймаєш такі рішення, це, м'яко кажучи, я бачив, як в Європі на це відреагували, їм теж це не сподобалось. Що скажете? Моновлада це не Розбеще? є біда. Насправді, тому що, наприклад, якщо партія отримає дійсно повну владу в країні, само по собі це не є бідою. Бідою є, якщо ця партія, вона не демократичного, а централістського штибу. Партія Орбана, вона працювала на Орбана, тобто на лідера, який все підгрібав під себе. В даному разі «Слуга народу» – це партія, яка повністю працює під Зеленського. Ну, але якщо, наприклад, в Великобританії беруть владу лейбористи і всю половину парламента вони займають, то це не означає, що там буде диктатура лейбористів або там навпаки консерваторів. Через те, що всередині партії існує конкуренція, і там немає одного єдиного визначеного лідера, який б сказав би, що це моя партія, і все, я буду повністю нею розпоряджатися. Тому в даному разі, що навіть якщо є сильний лідер, але у нього є демократичні, сам демократичний стрижень в ньому, і він не буде будувати авторитарну систему, то це тоді теж є варіант. Ну, я в даному разі не є фахівцем в тому, які медіа саме наплодив Орбан у Угорщині. А він контролював майже всі популярні медіа. Майже всі, 99%. Це не жарт. Він контролював через своїх друзів, опосередковано, призначаючи на посади людей потрібних. Ну, це була традиційна історія. Питання власності цих медіа, тобто, якщо ясна річ, що ніхто не буде вирубати канали з приватної власності, але якщо там є державне фінансування або якась інша форма власності від держави, то тоді є інструментарії, зокрема через позбавлення фіансування цих пропагандистських каналів. Будемо дивитися. Так що просто треба подивитися. У нас я вважаю, що тут якраз рано говорити про Мадяра, що він буде схожий на Зеленського. Мені більше Орбан був схожий на Зеленського за тою системою влади, яку він... Ні. Зеленський схожий на Орбана. Давай інакше. Ну, обидва, да, тут ті самі яйця, тільки в профіль. Але я вважаю, що тут треба дивитися для України зараз дуже важливо дивитися на інші кроки Мадяра, для того, щоб зрозуміти, чи можна оце все, що наламали за останні роки, причому обидві сторони, більше угорська відверто, але з боку дипломатії криворізької там теж діставалося, дурниць було зроблено не менше. Ну, може менше, але не набагато. Але нам треба зараз дійсно включати класичну дипломатію. Чи є у нас зараз засоби для класичної дипломатії? Ну, я дуже сподіваюся, що не так, як в Сполучених Штатах Америки, де з Державного департаменту розігнали уже всіх, розлякали всіх фахівців майже, і які вже позвільнялися або переходили на іншу роботу. І там є дійсно зараз проблема з якісними кадрами. В українському МЗС відбувається дуже схожа ситуація. Ну, ми ж бачимо, кого призначають послами або, прости господи, почесними консулами. Тому в даному випадку нам треба вибудовувати зараз дуже обережний і зовсім не бикуватий, а нормальний діалог із новим урядом Петера Мадяра,
Розуміючи, що тут треба буде шукати дійсно золоту середину. Ми вже бачимо вимоги, натяки від Мадіра про те, що йому потрібен нафтопровід «Дружба». Правда, Україні він при цьому не потрібен. І продавати російську нафту для того, щоб вона йшла територію України, і для того, щоб російські ці гроші, які потім йдуть в Росію, прилітали сюди у вигляді шахедів і ракет. Це точно не в інтересах України. Але це треба просто сідати і домовлятися, і думати, яким чином це, що ми можемо, про що ми можемо говорити. І про де Україна може допомогти Угорщині, де вона може, наприклад, там погодитися на інші речі, які потрібні Угорщині. Тобто тут треба складати, отут якраз треба вміти скласти список взаємних претензій і йти по ньому, намагаючись знайти ту золоту середину. Не з диктатором Путіним сходитися посередині, а з нашими сусідами, які є адекватними, бо ми побачили, що антиукраїнська пропаганда, вона не те, що не спрацювала в Угорщині на цих виборах, вона призвела до протилежного результату, коли угорці скандували «Руська хаза», тобто росіяни додому. Так. І якраз це просто шалено позитивна база для того, щоб вибудовувати руїни стосунків між двома державами. І якщо Зеленський може там, наприклад, їхати і розмовляти з новим президентом Сирії, а Сирія, нагадаю, вона визнала свого часу ДНР і ЛНР як і країна. досі не скасувала це. Начебто вони не те, щоб скасували, вони визнали, вони для України визнали територіальну цілісність України. Так. Для Росії вони визнали ДНР і ЛНР. Розумне теля у двох мамок сосе. Ну, це на Близькому Сході це завжди там намагалися так робити. Я хочу сказати один момент. Сьогодні в Європі вважають, що для України найкращий варіант вирішити всі питання з угорцями, бо саме зараз є можливість на зміні владі досягнути максимального результату. Пазл може зійтись через те, що є інтереси і у нас, і у них. І ми один одному можемо допомогти досягнути потрібної мети. А це вже класичний прагматизм. У мене є рецепти, як би я робив. Допомагає. Я абсолютно згоден, Слав. У мене є рецепти, як би я робив, тому що в чому можна було би зацікавити угорців. Я не буду їх розповідати, тому що це в даному разі все одно вони ці поради будуть не використані, або вони взагалі будуть відкинуті від самого початку, тому нинішньої влади, бо це висловив я. Тому але загалом вони мають іти і розмовляти з угорцями вже. І домовлятися, і це є така можливість. Угорщина, я дуже боюся оцієї історії, нам Угорщина не ворог. А ворог був Орбан. І ми, як погоджуюсь на 100%. Але не Угорщина. І тому я з тобою погоджуюсь, і більше того, голосування в Угорщині це довело. Це довело. Скажи мені, будь ласка, а от питання іншому. При всьому цьому, що в Угорщині нарешті Орбана відсторонена фактично від влади, і ми розуміємо, що влада буде інша, і буде розблокований кредит, вже з'явилася трохи інша інформація, що Європейська комісія планує здійснити перший транш в межах кредитного пакету для України обсягом 90 мільярдів євро у другому кварталі 26-го року, наприкінці другого кварталу. Кінець другого кварталу – це червень. У нас є ресурс дочекатися цих грошей? Чи є у нас гроші на війну? Чи говориться про це, що зараз буде скорочення витрат, наприклад, на Офіс Президента, на кешбеки, на єбачки, на інші історії, а буде все спрямовано на оборону, на безпеку і на ті потреби, від яких залежить виживання країни? Чи залишиться лише на двушечку на Москву?
Слава, а європейці, от давай поставимо себе на місце європейців. Давай. І до нас приходить країна, ми її підтримуємо, тому що вона захищається від дуже великого і потужного ворога. Вони позитивні, говорять, що вони хочуть бути разом з нами і ділити з нами спільні цивілізаційні підходи і принципи. Але ми бачимо і кажуть, що у них немає грошей. Але ми бачимо, що вони розкошують. Тобто треба просять гроші, але потім на ці гроші влаштовують Руки бенкети. геть від нашого єбачка. Руки геть від нашого кешбеку. Да. Вована 1000 крокує, наступна вже. Так от, і вони дивляться на ці бенкети, і вони кажуть, ну, якщо у вас так все непогано, якщо у вас є можливість для таких речей, для популізму, коли у вас дійсно є біда із фінансуванням Збройних сил, значить у вас такої серйозної біди нема. Це їхня логіка. Логіка європейських партнерів, які дивляться на нашу фінансову політику і на політику уряду. На те, як вони витрачають в уряді, в українському уряді, в уряді Зеленського витрачають гроші. Тому вони кажуть, ну окей, ну значить потримайте. Ми розуміємо, вам треба. Ми розуміємо, що вам ось так, ми знаємо. Ну ви ж бачите, ви ж банкети влаштовуєте, значить не така вже і погана ситуація. Потерпите до кінця червня, якщо треба буде, може навіть до початку липня. А насправді ситуація дуже погана. Резервний фонд, з якого беруться всі ці піар-програми, він уже майже вичерпаний. А для того, щоб продовжувати ці програми, це уряду доведеться іти і наповнювати резервний фонд знову і просити Верховну Раду про перерозподіл бюджету. І для того, щоб говорити про те, що давайте нам ще додайте в резервний фонд. Слава Богу, поки що вони про це не говорили. Тому що якщо вони про це тільки почнуть затинатися, то я думаю, що найбільш пристойними словами у відповідь будуть прийменники. Тому я вважаю, що зараз ми дійсно підійшли до небезпечної межі, коли будуть, можливо, на початку літа до отримання цього кредиту можливі навіть затримки із виплатою в бюджетній сфері. Теоретично така можливість є, і про це вже говорять як про те, до чого варто готуватись. Чи це стане приводом для того, щоб припинити оце розбазарювання грошей, масове розбазарювання грошей на єбаки, чекінги, Укрзалізницю, кешбеки? Ні, вони навіть не хочуть чути про це. В уряді Зеленського, я не кажу це уряд Свериденко, бо вона маріонетка, але в уряді Зеленського взагалі навіть про це не хочуть чути. Вони роблять так, як собі запланували, вони плювати хотіли на потреби Збройних сил України, бо всі ті гроші, які вони витратили уже за цей рік на свої ці програми, піарні програми для президента, можна було би як мінімум на 5 тисяч гривень базову ставку в Збройних силах для кожного військовослужбовця збільшити. Мінімум на 5 тисяч гривень, тільки базово. Тому це я просто говорю для порівняння, які гроші зараз пішли. Тобто фактично кожен військовослужбовець сьогодні ще потенційно задонатив свої можливі 5 тисяч гривень із можливого підвищення на все те, щоб забезпечити кешбеки, і Укрзалізницю, чекапи здоров'я та інші забаганки Зеленського, де він робить собі піар на вибори, які відбудуться невідомо коли. Ну, знаєш, оптимізму ти не додав, але ми ж не даруємо оптимізм, ми даруємо правду і реалізм. Вибачте, якщо ви хочете казки про рожевих поні, які гадять веселками, це на канал, де з'являється президент. На 1+1. Якщо ви хочете зрозуміти, що відбувається, залишайтесь на цьому каналі. Не забувайте підписувати, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. І не забувайте, до речі, дійсно писати, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь цей ефір. Пишіть місто, селище, країна, як завжди, пишіть, звідки ви. Дякую, що ви активні і не пасивні. Володимире, дивіться, криза УВР подолана чи ні?
Бо прийнято 1,5 закону. Один прийнятий тільки в першому читанні, один навіть не поданий до Верховної Ради, це закон МВФ, і ще один зняли з розгляду. Це, якщо я не помиляюсь, закон був про посилки. Законопроекти про ФОПів та посилки будуть проголосовані, чи голосів все ще немає? І скажи головне, депутатів дійсно купували субвенціями на округи по 5 мільйонів, а що пропонували немажоритарники? Ну, насправді купували інакше, намагалися, там різні пропозиції були, але вони потім злітали і зникали. Єдине, що одну пропозицію засунули в останній момент поправкою в закон про військовий збір засунули історію про те, що депутати ніяким чином не звітують за витрату депутатських виплат, які кожен народний депутат отримає. А з якого переляку? Раніше воно не було звітування теж, але... Ні, я розумію, але зараз це законодавчо вирішили. Ні, раніше теж було законодавчо, але було виписано подвійно. Там була, воно від самого початку завжди так було. Якщо це сталося, це комусь було, щось кому повинно. Правильно, але і воно в останній момент засунули цю норму, і ми просто потім уже постфактум, бо саме за військовий збір голосували якраз набагато краще, ніж, бо військовий збір потрібен, але за нього голосували набагато краще, ніж за ті ж самі посилки, податок, мито на посилки. Тому єдине, що, наприклад, наша партія «Європейська солідарність» пропонувала все ж таки прописати, що 5% військового збору, який залишиться і після закінчення повномасштабної війни, воно має йти тільки на ОПК і на оборону. І абсолютно, тобто звузити, якщо він військовий, значить має йти саме на цю сферу. Проте нашу поправку вони не прийняли. Ну, нічого, я думаю, що це, коли зміниться влада, то я думаю, що і ця поправка вже буде прийнята наступною коаліцією Верховної Ради після виборів, тому що це підказує просто сама по собі логіка подій. Але нинішня Верховна Рада, вона дійсно відчутно, м'яко кажучи, втомлена, бо я пам'ятаю зараз, у четвер, наприклад, голосування тривало годину, після чого голоси кудись розбіглися. Почало не вистачати просто голосів для того, щоб прийняти потрібні рішення. І ясна річ, що йдуть переговори і, принаймні, зараз з'явилася хоча б та історія, що починають не відмітати все абсолютно, що пропонує опозиція, особливо щодо таких законопроєктів, які є дуже-дуже чутливими, а починають уже хоча б діалог. Це свідчить про те, що у власних силах вони в монобільшості більше не впевнені, і це вже принаймні прийшло до цього розуміння. Чи прийшло розуміння до того, що цього недостатньо і треба не просто слухати, а ще й щось робити, поки що ні. Тому ми зараз на останньому пленарному тижні намагалися гасити пожежі через відсутність фінансування з боку Європейського Союзу, і МВФ, які втомилися просто чути обіцянки і бачити нуль справ від монобільшості і від президента Зеленського. Тому вони почали ставити умови, і ці умови були в певних законопроєктах. Ясна річ, що наша фракція «Європейська солідарність» за певні законопроєкти, які можна було прийняти, голосувала. За законопроекти на кшталт цієї системи з оподаткуванням посилок ми не голосували, і я думаю, що ми голосувати за це не будемо, тому що в той час, коли хочуть уже все перекласти на ФОПи, на громадян, які купують дешеві речі з-за кордону і отримують ці посилки, які коштують недорого, але загалом в масі вони складають достатньо серйозну суму, але при цьому той самий ігорний бізнес, який вважається президентським або підпрезидентським, ніхто не чіпає.
то це несправедливо. Ігорний бізнес досі не має системи онлайн-контролю за обігом коштів в цій сфері. Хоча закони всі є, проте уряд максимально гальмує все це уже 6 років. 6 років. За ці 6 років ми можемо лише приблизно оцінювати обсяги обігу річного обігу в цій сфері. Там, наприклад, тільки в онлайн-казино десь 150-200 мільярдів гривень за рік при шалено високому KPI. Ну, ясна річ, що при мінімальних вкладеннях в рекламу і в обладнання, причому в агресивну рекламу, часто які виходять за межі законодавчо дозволеної, коли кол-центри обдзвонюють і запрошують. Мені дзвонили, я їх, правда, посилаю туди, куди руський корабль вже пішов. Але вони дійсно це роблять далі, намагаються залучити нових гравців, і при цьому ніхто не знає, скільки у них точно грошей проходить через їхню систему. Але тоді при таких мегаприбутках можна було би під час воєнного стану забрати достатньо велику частину, залишивши їм серйозні прибутки все одно, але велику частину забрати в бюджет. І от до цього ніхто не хоче робити, і всі мої пропозиції, коли я скільки не пропонував, коли були питання бюджетні, розглядалися в Верховній Раді, всі мої поправки подібного чину, що від 40 до 50% від обороту казино в державний бюджет, вони були відхилені. А що ж так? А що ж так? Так, ну так от. Тому що в Україні є права людини, і ми навіть знаємо ім'я цієї людини. І тому і робиться все для цієї людини, а також для бізнесу, який перебуває під захистом цієї людини. Дивись, але є ж закони економіки, да, відверто. Є закони економіки, і, перше, гроші ні звідки не з'являються. По-друге, якщо ти розумієш, що в тебе є дефіцит бюджету, ти шукаєш можливості. І цьому можуть, наприклад, навчати в Київській школі економіки. Це ж заклад, який може навчати. Ну, наприклад, є прем'єр-міністерка, і вона може там викладати і отримувати гроші. Є інші люди, які теж можуть викладати і отримувати гроші, але чомусь ці зарплати якось так дуже помітно відрізняється від всіх інших. Скажи, будь ласка, що це за історія з зарплатами наших високопосадовців в Київській школі економіці? Що з ними не так? А ще одне запитання хочу тебе запитати. Чи пов'язано це з тим, що, наприклад, наші представники уряду викладають за шалені гроші, і, до речі, не тільки вони, а якщо я не помиляюсь, представники Офісу президента теж викладають в Київській школі економіки, а керівництво або якось там з людей, які мають відношення до керівництва, призначають в наглядові ради. Чи це наше хибне уявлення, це взагалі такого не буває, і це все неправда? Я ще рік тому почав ставити ці питання. Чому? Прем'єр-міністр зараз Свериденко. Рік тому вона була міністром економіки. Перед тим, як вона стала міністром економіки в уряді у Зеленського був Тимофій Милованов. Тимофій Милованов є президентом благодійного фонду «Київська школа економіки», і він є бенефіціаром американської неприбуткової організації «Київ School of Economy», яка є засновником цього благодійного фонду, а благодійний фонд є засновником університету. Така там цікава структура. Але суть не в цьому. Суть в тому, що коли Милованов перестав бути міністром економіки, а стала міністром економіки Свериденко, то вона його подала на членство в наглядовій раді Енергоатома.
того самого енергоатома, який потім виявився глибоко корупційним по справі Міндича і всіх цих людей, які розкрадали цю систему, а наглядова рада отак от нічого не бачила. Також Свериденко голосувала в уряді і за призначення і подавала Мілованова в наглядову раду Укроборонпрому. І що виявляється, що Мілованов при цьому бути associate professor, тобто викладачем Київської школи економіки, і поставив їй просто шалені зарплати. Ну, спочатку я сказав, що це напряму є конфліктом інтересів, навіть законодавчим, коли ти мені, я тобі, ти мені місце в наглядовій раді, я тобі місце викладача за добрі гроші. Проте через чому я згадав ту досить складну структуру власності, вони сказали про те, що ну там Мілованов не є напряму фігурантом, бо там в Київській школі економіки, яка є університетом, звідки отримували гроші, там фактично Мілованова як керівника немає. Ну, тобто підійшли дуже формально до цього питання. А цього року, коли знову шалену суму Свериденко уже як прем'єр-міністр задекларувала за лекції, за викладацьку діяльність в університеті Київської школи економіки, це 3 мільйони 200 тисяч гривень, це, ну, грубо кажучи, майже 6,5 тисяч доларів в місяць. Так, викладання. Ну, мені цікаво з викладачів, які зараз університетських, які дивляться, хто отримує хоча б приблизно, навіть хоча б приблизно такі зарплати. І ясна річ, у мене постало питання, а якщо ця зарплата майже в 2,5 рази більше, ніж ставка прем'єр-міністра, то скільки ж часу тоді академічних часів, академічних годин в Київській школі економіки прем'єр-міністр Свериденко провела протягом 2025 року, включно з лекціями, семінарами, практичними заняттями всіма. І це нормальне питання, тому що мені, як народному депутату, парламент, Верховної Ради, бо Верховна Рада призначає уряд, вона призначає уряд, а не навпаки. Мені цікаво, що ж так, скільки ж часу проводить прем'єр-міністр поза межами власної роботи, і якщо це не є багато часу, якщо це не ринкова зарплата, то що тоді це? В результаті мені просто внагло, з хамовитим таким тоном в листі відмовили в наданні цієї інформації. По-перше, сказали, що це персональні дані, нічого спільного з персональними даними це, звичайно, немає. По-друге, сказали, що це взагалі не відповідає моїй депутатській діяльності. Хоча моя депутатська діяльність – це в тому числі і упередження та припинення порушення законодавства, якщо я, як народний депутат, його бачу. Це міститься і в Конституції, і в Законі України про статус народного депутата. Тому в даному випадку вони просто, ну, якщо вони там юридично неграмотні, якщо вони економістів так готують, як пишуть відповіді, то мені просто шкода студентів цього вишу. Але вони просто відмовили мені інформації, в дуже простій інформації, у відповіді на дуже просте питання. Скільки годин на 6,5 тисяч доларів в місяць Свериденко провела в 2025 році в Київській школі економіки? Якщо це секретна інформація, у мене тоді виникає питання. Значить, це все схоже на відмивання грошей, пропускання через білу касу, таку собі, і фіктивне викладання, і виплата хабарів, таких собі конвертів, як для депутатів слуг, тільки відмитих для того, щоб можна було це
задекларувати і показати в білу. Якщо ви вважаєте, що Свириденко лише одна, ні. Є такий Власюк. Він радник уповноважений президента України з питань санкційної політики. Працює в Офісі президента. І він від благодійного фонду, підкреслю, навіть не від університету, а від благодійного фонду Київської школи економіки в 25-му році отримав майже там 2 мільйони 800 тисяч гривень гонорарів. Цікаво, за що? Якщо ми знаємо, що в благодійний фонд скидаються коштами державні підприємства, наприклад, по гривні в благодійний фонд Київської школи економіки перераховує Укрпошта з кожної операції. І я дав запит на те, які ще підприємства з державним капіталом, державної форми власності, вони перераховують кошти у фонд, благодійний фонд Київської школи економіки. Мені дуже цікаво подивитися. Але з цього фонду гроші виходять, ідуть для працівника Офісу президента, який відповідає за санкційну політику. Це фактично теж цікаво, за що він отримував ці гонорари. Тому мені здається, що на сьогоднішній день от просто це дуже легко спростувати, якби Київська школа економіки реагувала і відповідала на питання. А так вони вирішили просто мовчати і ігнорити цю проблему, ігнорити всі питання. Але мені цікаво тоді, яким чином тоді Київська школа економіки, чи вона організувала, як мені здається, відмиття коштів для найвищих посадовців для того, щоб забезпечити їм білі доходи із чорної каси. І ось поки що ми зараз на етапі, коли ми будемо чекати всі, і я обов'язково з усіма поділюсь, відповіді на ті запити, які були оголошені минулого тижня в Верховній Раді. І от мені цікаво просто, чи вони продовжать політику хамського ставлення до парламенту і просто відмови в наданні дуже простої інформації, яка має бути відкритою, якщо це благодійний фонд, особливо благодійний фонд відкритий для всіх. Тому будемо чекати, але якщо вони цього не зроблять, це значить дуже просту річ. Значить, через Київську школу економіки миють гроші. Тоді почекаємо. А є якась відповідь з боку НАЗК? Ну, я теж туди надіслав звернення, от мені цікаво, і в НАЗК звернення, і а НАЗК ще немає відповіді? Немає. Ну, чекаю. Цікаво, дуже цікаво, бо, скажімо так, якщо щось ходить як качка, якщо щось крякає як качка і виглядає як качка, то це є качка. Це Тимофій Милованов, да? Ні, він трохи інакше. Як він себе казав, що він ідіот, або як він там казав? Дебіл. Ну, да, там. Щось таке, я не пам'ятаю. Але бачиш, тут я згадую старий анекдот, дивлячись на Милованова, враховуючи, як він непогано пристосувався до Енергоатома, де нічого не бачив, зараз в Укроборонпромі. Я згадую старий анекдот, коли крокодил пливе і бачить, як мартишка сидить на березі річки і палку туди, потім підіймає, дивиться, я знову палку в воду, підіймає, дивиться знову. Він підпливає і говорить: Мартишка, що ти робиш? Та сказав: 10 гривень скажу. Говорить: та ну, слушай, ну я не хочу пливи далі. І я опять знову раз. Він терпів, не витримав, дає 10 гривень, говорить: я беру палку і опускаю її в воду, потім підіймаю. Говорить, що дура? Дура не дура, а свої 100 гривень на день маю. От тут так само. Ти знаєш, казати він може все, що завгодно, але нормально пристосувався в декількох місцях. Єдине, що вони всі чомусь забувають, що потім влада змінюється, і треба відповісти. Бо коли Милованов був в наглядовій раді, в Енергоатомі відбувалися страшні речі. Він жодної копійки не повернув і не завадив всьому цьому відбуватися. Будуть запитання. 100%. Будуть. Останнє запитання, яке хочу тобі поставити, воно дуже коротке. Але ти знаєш, не міг не поставити.
Зеленський, будучи в своєму черговому турне, до речі, ти не звернув увагу, Зеленський зараз намагається бути якомога більше за кордоном. Мандрувати, зустрічатися, тиснути руки, аби не повертатися в Україну, не займатися питаннями нагальними, які від нього всі вимагають займатися. Так от, він, будучи в Німеччині, зробив заяву. ЗСУ хотіли би, щоб хлопці мобілізаційного віку, які виїхали незаконно, повернулися за кордону. У мене два запитання. Це ЗСУ хотіли би? Якесь абстрактне ЗСУ, а Володимир Олександрович ні при чому. Чи може він все ж таки хоч раз скаже від себе, щось каже про мобілізацію? І, здається, до речі, все правильно каже президент, хоча він і 4-разовий ухилянт. Але є один нюанс. А де друзі, бізнес-партнери та колеги Зеленського, які приєднались до ЗСУ? Ми не знаємо жодного. Де в ЗСУ Єрмак і Баканов? Де Іван і де Петров і Золкін? Коли до ЗСУ приєднається Трухін? Він хотів тихесенько піти в ліс. Це суперовий очільник ДРГ. Або Сергій Лещенко буде мачтою для зв'язку працювати. 100%. Бо, знаєш, якось дивно звучить пропозиція до одних і замовчування про інших. Скажи мені, будь ласка, до речі, він пропонує військовозобов'язаним повернутися за кордону? Де заява про Міндіча? Чи ЗСУ про Міндіча не запитували, тому Зеленському це не цікаво? Що це за цинічний, зухвалий, дешевий театр? Ну, воно у нього так часто відбувається, коли він намагається потім, коли йому закидають, так що ж, ви ж навіть не робили, пане президенте, навіть нічого для того, щоб змінити ситуацію з мобілізацією, він каже, ну, хто нічого не робив, ось, будь ласка, і ось і дає подібні цитати. Але що ж я можу робити? Я ж не можу їх силою витягувати. Це дуже така, як він вважає, зручна позиція, але це дійсно, як для політика, для нього, це дійсно позиція зручна. Але ця позиція, вона абсолютно не відповідає вимогам України, нинішній стан, коли треба дійсно зробити справедливу мобілізацію і Верховному головнокомандувачу, згідно із законодавством, взяти на себе відповідальність за її організацію. Він уже зараз несе відповідальність за ті зловживання, які відбуваються зараз під час мобілізації, бо це просто є безпосередній обов'язок і конституційний і законодавчий обов'язок, покладений на Верховного головнокомандувача. Проте він намагається від цієї ситуації дистанціюватися. Довго це так не вийде, тому що лопатами воювати ніхто не буде. І ясна річ, що коли йдеться про те, щоб наповнити і замінити нинішніх бійців, які вже по багато років сидять без змін, то це теж мають бути питання до Верховного головнокомандувача і тільки для нього. Але навіть зараз він категорично не хоче щось змінювати в питаннях мобілізації, і всі ініціативи щодо зміни просто підходів, ґрунтовних підходів до мобілізації, вони відкидаються саме безпосередньо Зеленським. Його влаштовує все, як є. Що я можу тобі сказати? Те, що влаштовує Зеленського, не влаштовує Україну. Але ми поки з цим нічого не можемо зробити. На жаль, Володимир Олександрович і далі грає президента та веде себе як цар. Ну і що ж? Такий вибір мудрого українського народу був у 2019 році, коли і його, і Слуг обрали. Сподіваюсь, що гірше не буде. Ну як? Травневі шашлички доїли? Хочу сказати тільки одне. Шоумен на посаді президента – це непогано, коли він не шкодить країні. А коли в разі його дій країна стає слабшою, не готується до повномасштабного вторгнення, готується до травневих шашликів, а під час цієї війни, страшної, кривавої війни, йде двушечка на Москву, це точно трагедія для України, яку будуть вивчати в історії. І це те, чого боїться Зеленський. Бо він хоче залишитися в історії як герой, бо не втік, а він ще і багато чого іншого. Як там? Бо не знав, бо не лох, ну і бо не єбачок. Про все та інше будемо говорити іншим разом.
Володь, хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір, за те, що був сьогодні з нами, відповідав на запитання і чекаємо, як завжди, наступним разом. Па-па. Друзі, вам дякую за те, що дивилися, за те, що підписалися, писали вподобайки, коментували, поширювали. Це все супер. Працюйте з інформацією, аналізуйте її, робіть висновки. Тоді будете розуміти, як мінімізувати негатив і отримати максимальний позитив. І не забувайте радити канал своїм друзям, знайомим, колегам, сусідам, родичам. Радьте. Люди повинні знати більше, бо рожеві окуляри треба знімати. Час вже. Далі буде тільки гірше. Дякую, що дивилися. І дякую, що підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це є запорука того, що у України є майбутнє. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь ЗСУ, допомагайте ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.